За словами міських чиновників, грибочки будуть відреставровані і збережені, бо вже боялися, що грибочки знесуть. Бачимо також шпиль, цей мають підремонтувати, тому що питання були до його основи. Ну і арка Романа Маркеля космічна, яка одним нагадує кота, іншим політ Юрія Гагаріна в космос. Все, що залишилось від знаменитого колись кабачка 13 стільців. Ось бачимо вхід, плакат, до речі, остров Санторіні, грецький, мрія не одного мандрівника. Бачимо, плити розбирають, яким було обздоблено саме оце приміщення, де був кабачок. І бачимо, арка теж підлягає реконструкції, і також площа. Ось тут на площі буде викладено з бруківки Володія Щедрика і фігура пташечки самого Щедрика.